Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні наші родини воїнів, усі присутні. Сьогодні тут представлені Збройні Сили України, сухопутні війська, повітряні сили, сили спеціальних операцій, ДШВ, ВМС, Сили територіальної оборони, наша Національна гвардія, Державна прикордонна служба та ДСНС України. Усі вони представлені справжніми героями та рідними українських героїв, таких наших людей, завдяки яким Україну завжди знатимуть як країну достойну, як країну сміливих. Кожен із наших героїв, героїв України, заслуговує на найвищу шану, вдячність нашої держави, держави і усіх наших людей. Це воїни, чия хоробрість є порятунком для України і справедливим покаранням для російських окупантів. Наші воїни, завдяки яким вистояв Київ, завдяки яким міг оборонятися довгий-довгий час Маріуполь, які знищували російську техніку на сході, знищували ворога на півдні нашої держави, які дійсно дбали про своїх побратимів, саме так, як мають дбати найдостойніші воїни. Україна завжди буде вдячною всім вам, всім нашим героям, завжди буде берегти пам'ять про те, що зробили наші герої, і завжди Україна буде країною достойною, що поважає своїх героїв. Кожного, кожного, усіх своїх людей, власну історію і незалежність. Хай завжди Україна буде саме такою міцною, як наші герої України, і хай завжди буде світлою пам'ять кожного воїна, який загинув в битвах за волю для нашої держави. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення сертифікатів на отримання квартир військовослужбовцям Сил оборони України, яким присвоєне звання Герой України та родинам загиблих героїв. Thank you.
Президент України Володимир Зеленський. Дякую ще раз за службу всім рідним, близьким, загиблих наших героїв. Дякую за те, що виховали таких героїв. Прийміть мої щирі ще раз співчуття Україн всім вашим сім'ям, рідним, близьким. Ми зробимо все, щоб ніхто не забув імена ваших рідних, близьких, чоловіків, дружин, дітей. І вітання моїм нашим героям. Героям, тримайтесь. Дякую за те, що бороните кордони, бороните всю нашу державу. Де б ви не воювали, на будь-якому напрямку, бажаю всім нам, всім вам, перш за все, перемоги. Слава Україні! Слава! Побачення!